Всім привіт! Отож, ми сьогодні поговоримо про таку в дійсності цікаву тему в мікросервісах, як розподілення транзакцій. В дійсності цей день колись настає в житті будь-якого девелопера, який працює з мікросервісами. Якщо ви прийдете до нас на інтерв'ю, він у вас настане прямо на інтерв'ю, тому що я вас обов'язково про це запитаю. Отож, в наших монолітах все у нас зазвичай досить просто. Якщо нам треба щось зробити транзакційно, зазвичай цим займається база даних, тому що в неї транзакції, ASICs і все решта вбудовані з коробки. Відповідно, ми можемо написати begin transaction, commit, і все у нас буде класно. Все це за нас робить база даних. От. Якщо ви там покопаєтесь глибше, то там є двохфазний коміт, тобто там буде типу, перше prepare, потім типу, коміт, все таке, все досить просто, чарівно. І все це ми втрачаємо, коли у нас з'являються мікросервіси. Отож, що нам, власне, робити, якщо у нас є мікросервіси, вони комунікують один з одним, і нам потрібно транзакційно забезпечити, щоб різні сервіси виконували різні операції. Це не є якийсь такий фантастичний кейс, якщо ви, наприклад, працюєте в якому-небудь e-commerce, відповідно, ви зразу з цим стикаєтесь, що у вас є, наприклад, якийсь order service, якийсь inventory service, якісь там ще там штуки, і це все треба координувати. Отож, що ж нам робити з мікросервісами, коли нам треба дати consistency і, відповідно, атомарні транзакції? І перше, що приходить на думку, чому б не бути як база даних і не зробити нам двохфазний коміт. Нагадаю, двохфазний коміт все досить просто. Перше, є якась сутність як оркестратор або транзакшн менеджер. Він посилає всім гравцям фактично цієї транзакції запит на приготуйтесь. І всі там йдуть, готуються, локують якісь дані обов'язково, або роблять ще якусь таку дику магію, відповідають потім transaction manager, що він готовий, що ми готові, і потім він всім розсилає, що типу комітитись. І якщо всі прислали, що вони закомітились, відповідно, у нас стається чудо. Все воно, звісно, непогано, але проблема в тому, що в такому підході зразу виникає досить багато проблем. І починають вирішувати, наприклад, трьохфазними комітами, тому що якщо у вас, не дай Бог, ліг оркестратор, то ви не можете в двохфазному коміті, наприклад, досить легко відновити стан і зрозуміти, хто що закомітив. Тому в трьохфазному коміті там кожен учасник цієї транзакції ще підтверджує, що він отримував прикоміт, а потім вже фактично буде там три кроки. От. Але що двохфазний коміт, що трьохфазний коміт має досить великий недолік. Це все досить повільно. Це просто виходить з-під контролю, якщо у вас кількість гравців більше, ніж 3, навіть стриматися вже, типа 6. Тому, в принципі, люди відмовилися від такого підходу і прийшли до підходу, який всі називають сагами, в принципі. І в дійсності всі говорять про те, що є два типи саг. Саг в дійсності є набагато більше. Що ж таке сага сама по собі? Все досить просто. В кожному сервісі є своя локальна транзакція, відповідно, сервіс відповідає за транзакцію в своєму сервісі, але весь цей набір координованих локальних транзакцій фактично координується такою сутністю, як сага. От. Якщо ви погуглите, ви чомусь знайдете в дійсності два патерна саг, одні будуть вам розказувати про оркестровані саги, другі будуть вам розказувати про хореографію. І це в дійсності є так, тобто оркестрована сага – це, як ми вже казали, у вас є якась окрема сутність, або окремий сервіс, або якась окрема логіка, яка в дійсності відповідає за те, що вона оркеструє весь процес. Тобто вона ходить до кожного гравця, розказує йому, що у даний момент робити, реагує на якісь повідомлення. Відповідно, у нас є такий центральний гравець. От. З одної сторони, це класно, тому що у нас є хтось, хто бере на себе всю складність цієї комунікації. З іншої сторони, у нас є проблема, тому що у нас є фактично єдина точка, яка може впасти, і у нас завалиться весь цей процес. Це раз. По-друге, зазвичай такі оркестратори, вони дуже лімітують throughput системи, тобто вони є bottleneck-ом. Відповідно, люди переходять більше до хореографії. Хореографія – це фактично
у вас немає одного центрального гравця, у вас сервіси між собою якимось чином координуються. Кожен сервіс фактично знає, частину якого кроку він є і що йому робити, якщо він впаде, як йому грати зі всім решта. Але в дійсності цих паттернів SAG є набагато більше. Всі вони мають fancy names, але нам треба зрозуміти, що є три основні параметри, по яким в дійсності будуть ці паттерни виникати. Перший паттерн – це тип комунікації, синхронний чи асинхронний. Другий паттерн – це по тому, як ми хендлим data consistency, тобто атомарна консистенція, це ми переконуємося, що от в дійсності все типа пройшло, все устаканилось, тобто у нас є атомарні транзакції. Eventual consistency – це в дійсності ми ігноруємо атомарність, ми говоримо, що в якийсь момент наш стейт устаканиться, ми не чекаємо на підтвердження транзакції, і це також є, в принципі, непоганий варіант, тобто є дуже багато паттернів SAG, які мають евентуальну консистентність даних, і всі з цим чудово живуть. От. І останнє, це якраз то, що ми з вами тільки що проговорили, це або оркестровані, або хореографовані флови. Тобто, або у нас є центральний гравець, або у нас є якісь сервіси, які домовляються між собою. Відповідно, найпростіша сага, це є, ну там, вона на паттерн називається Epic Saga, це коли у нас синхронна комунікація, атомарність наших транзакцій, і коли у нас є оркестратор. Тобто у нас є центральний гравець, який кожному дзвонить синхронно, дочікується результату, відповідно, це найпростіше з точки зору імплементації, це безпечно з точки зору даних, але це кошмарно і кошмарно повільно, тому зазвичай такий паттерн ніхто не імплементує, і крім того, що це кошмарно повільно, це якщо щось ще станеться з вашим оркестратором, всім нам буде гоплик. Відповідно, є, наприклад, ще такий паттерн, як полований телефон, який в дійсності бере все те саме, що у нас було в попередньому, але він хореографує. Тобто він викидає цього центрального гравця, переносить це все на сервіси. Найгірше, напевно, що зі всіх цих сага-паттернів, він так і називається, що це horror story. Це коли у нас з вами в дійсності асинхронна комунікація, хореографія, тобто все комунікує між собою, абсолютно асинхронно, але нам треба зберігати атомарність наших транзакцій. Оце фактично один з таких найбільш складних кейсів. Взагалі важко уявити, коли люди це потребують, але в нього є позитив в тому, що з рахунок того, що в нього хореографія і асинхронна комунікація, він один з найбільш перспективніших з точки зору фактично сропута, хоча не зовсім так. От те, що називається Anthology Saga, це у нас фактично у нас буде асинхронна комунікація, eventual consistency і orchestration. От, в принципі, там буде найбільший стропут, тому що у нас немає ліміту на асинхронну, у нас немає ліміту на атомарність, відповідно, ми там взагалі найменш слабо зв'язані, ніколи ні на кого не чекаємо. І от ми з вами так довго говоримо про те, що синхронна асинхронна комунікація, це що ж це таке? Синхронна комунікація все достатньо просто, це просто прямий визов до сервіса. За синхронною комунікацією виникають питання, а як що досягти нам цю асинхронну комунікацію? Відповідно, що у вас з'явилася синхронність в вашій системі, вам потрібен хоч якийсь меседж-брокер, і комунікація через меседж-брокер, відповідно, у вас повинна бути, наприклад, та сама Kafka. Відповідно, що вам імплементувати які-небудь асинхронні флови, вам потрібно мати або якусь Kafka, або взагалі ваша система повинна працювати з меседж-брокером, ваші сервіси повинні бути event-oriented. І найтакий більш поширений паттерн саги, це в дійсності у нас хореографована
сага, яка має асинхронну комунікацію. І відповідно, тут нам ж треба вибрати, що ми робимо з даними. Чи вони у нас є атомарними, чи вони у нас є eventual consistent. Найпоширеніше це фактично є асинхронна комунікація з хореографом і атомарними транзакціями. От, якщо у нас є можливість мати асинхронну комунікацію з хореографом і eventual consistency, це у нас фактично досить складний сценарій, але цей сценарій дозволяє нам максимізувати, в принципі, пропускну здібність наших сервісів, тому що ми мінімально на когось чекаємо, мінімально паримося по тому, чи пройшло воно чи ні, відповідно, ми повністю все переносимо на наші меседжі. Для асинхронних флоїв ви повинні, в принципі, досить серйозно підготуватися, у вас повинна бути відповідна інфраструктура, у вас повинно бути відповідне розуміння того, як працюють event-driven сервіси. Зазвичай в таких системах вже люди роблять якийсь серйозний event-sourcing і більше переносять всю логіку на івенти. Не всі до того готові, отож, який паттерн вибрати? Моя рекомендація взагалі намагатись уникати таких речей. Якщо ви бачите, що у вас є така розподілена транзакція, слід в першу чергу задуматись про boundaries ваших сервісів, чи вибрані вони правильно, чи можна включити якісь entity всередину сервісу, зробити його трошки більшим, щоб ця асинхронна транзакція, вона у вас стала внутрішньою транзакцією. Але не завжди таке можливо. Ми досить часто з таким підходом скатуємося до того, що нам треба просто зробити один великий моноліт. І, на жаль, це не завжди є можливим. Тому, в принципі, треба все ж таки дивитися уважно на boundaries. Якщо boundaries не можна порізати, відповідно, треба вже починати якісь отакі хореографічні event-driven речі. Ми ж з вами потім поговоримо, чому, наприклад, ці івенти, крім того, щоб публікувати в Kafka, ще треба зберігати в базі даних, що таке outbox, паттерна і все решта. Але про це ми з вами, напевно, що поговоримо вже в наших наступних відео. Відповідно, поцікавтесь про те, які є паттерни, як це все працює. Я залишу лінки під відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментар, розказуйте, як ви, наприклад, вирішуєте такі проблеми, чи у вас є якісь фреймворки, рекомендації, як це робити. Тому лайк, дзвіночок, комент. Ми є на Патреоні, тому я завжди буду радий, якщо ви поставите мені чашку кави. І все буде Україна. Всім чуть.